я громадянка України, це публічне місце, і тому я маю право фотографувати і знімати. Стаття 34 Конституції. У нас теж є положення, яке ви не маєте права. Ваше положення суперечить Конституції? Ні, на якому основанні? На якому основанні? Мені дуже цікаво, на якому основанні? Мені цікаво, яким воно утверджено в цьому законі? Наказом генерального. У мене є свої документи особисті, але навіщо вони вам? А воно на одну страничку, так? Ні, на 100 ви фотографірували. А скажіть, пожалуйста, а тут написано: затверджено наказом генерального директора, а де печатка, підпис генерального директора? Хто вчинив? Хто сказав, що це положення чим затверджено? Це затверджене наказом генерального директора. Ну от, давайте. Де? Так, ви мене повинні знімати чи що? Тому ви все на мене. Я в публічному місці. От скажіть. Ви ж не в підсобці у вас. От скажіть, я може контролювала. Ну де? Ні, а що у нас не соответствує? Давайте от я давайте от будь ласка. Посмотрим Україна. Дивимося сюди. Виробник Російська Федерація. А де закон, от, що ми не маємо права обманювати покупців? Тобто ви обманюєте покупців на законних підставах. Ви маєте право обманювати покупців. Тому що немає закону. А як це прокоментуєте? Ці суперечать Конституції, на це є руководство вище, правильно? Ні. Я не можу зрозуміти. Ну, от давайте. На кожному підприємстві є руководство. На те, що в нас тільки товар продається. Дайте його. Ні. Ну, я не розумію. Не вийшло. А в чому? Якщо ви продаєте російський товар, на ньому має бути написано, що покупатель сам може зробити вибір. Ну, у нас вийшло. Ні. Ми зараз можемо прийти в відділ бытової хімії. У вас написано, що це Германія, а там. Чому ви на Україну на самом деле до Росії на товарі? Нам дають, чи ну якби? Ви ж повинні перевіряти. Ви розумієте, є закони, які треба перевіряти. Якщо ви хочете покупати, тратити свої гроші, він полагає, що ви платите український товар. Це ваш вибір. Хто хоче купувати? А хто має право мені написать недостоверную информацию, чтобы я сделал неправильно. Понимаете, вот проблема в этом. Мы хотим на самом деле, чтобы привлекать конфликтовать, вы поймите. Но эти люди хотят купувати российские товары. Это их право. Так вы напишите, что он российский. Україна хоче покупати русські, ви для них напишіть русські, не обманывайте їх, вони купують русські, хто хоче покупати. Тут сказане, производитель, яка производить. Покупець може прийти, почитати. Чому на етикетці написано Україна? В Україні, ну, ми в Україні знаходимося. Добре. Так, да, написано виробник Україна. Вона вироблена в Росії. Я не розумію, ви всі щось хочете, а конкретно нічого? Свої телефони і камери поставили, я не розумію. Це несовєтність. Ми в незалежній Україні живемо, правильно? Ну, хто які ставить, так значить, звертайтеся. Закон о защиті прав потребителів на один засіб. Завісимо, ненавісимо, я можу вірити. Если вот тут производитель написан, который не соответствует товару, вы нарушаете закон о защите прав потребителей. Я хочу купить украинский товар. Вы мне написали украинский. Я его покупаю, прихожу домой, открываю, тут написано Россия. Нет, дивіться. Ну как вы меня можете так обманывать? Мы ж в Украине, да, у нас ценники на украинской мове. Украина, что мы, ну, как бы украинские ценники, так? А Не написано, ким вироблено, на ціннику не вказано. Вказано. Є требування к ціннику. Ось, дивіться. Закон о защиті прав потребителів. Продаємо його. А якщо, а чому на багатьох написано? На ціннику доїть бути производителем. А як ви це бачите? Ви це по етикетках визначаєте? Я не хочу, чтобы мне какие-то положения давали, которые их руководство должно им давать. Вы купите что-нибудь да. для начала. Ну, а я не хочу купувати фальшиву продукцию. А не купляйте фальшиву. От я и не хочу. Ну, не
Ну і все. А супермаркет намагається мені її продати. Фальшиво.